Вітаю вас, дорогі долиняни. Продовжуємо наш діалог з громадою. Дякую вам за активність. Дуже багато є запитань. Я їх ще не переглядав, але от якраз зараз ми в такому форматі живому їх розглянемо, постараємося дати відповідь. Перед тим, як перейти до запитань, декілька слів хочу сказати про загальну ситуацію в громаді. Вона не є простою, ви всі, напевно, знаєте. Проблеми в нас із паливом, і багато дописів є в соцмережах на рахунок вивезення сміття. Багато недобросовісних дописувачів в понеділок зранку фотографують, виставляють це в мережі і пишуть, що от там сміття нібито не вивозиться. Неправда це, вивозиться, але після неділі зрозуміло, що в понеділок зранку дуже важко забрати все сміття з усіх точок. Тому, хто дуже бажає, прошу зараз піти, пофотографувати, подивитися, що сміття вивезено. Ну, звичайно, в міру можливостей ми це робимо. Проблема з пальним є велика, навіть не з грошима, а з наявністю цього пального і можливістю заправити на заправках. Сидіти на заправці і чекати в черзі, і строчити там дописи, і не пропускати, наприклад, комунальний транспорт, якому треба заправитися, щоб вивозити сміття, це одне. А зробити щось добре – це зовсім інше. Тому я закликаю бути відповідальними, не зловживати от такими речами, а з розумінням поставитись до тих проблем, які є не лише в нас в громаді, а в державі в цілому. Далі. В нас триває сесія міської ради. Ми провели перше пленарне засідання. 2 червня очікується друге, якщо нічого не зміниться. З таких позитивних новин, на мій погляд, це є питання «Укрнафти», яке вже на стадії вирішення. В принципі, ми з головою правління знайшли порозуміння в плані тих завершення тих протиріч, які були між громадою, між міською радою багато-багато років і ПАТ «Укрнафтою». Є сподівання, що ми, можливо, вже навіть на цій сесії, якщо ні, то на найближчій, наступній підпишемо угоду про співпрацю, розрубаємо цей гордієв вузол, який не давав можливості громаді отримувати кошти у вигляді плати за землю. По всіх принципових питаннях ми знайшли порозуміння. Зараз проєкт угоди буде винесений депутатам на обговорення, на затвердження, тоді голова підпише. І я переконаний, що не в довжому часі, вже з цього року починаючи, громада буде отримувати додатковий фінансовий ресурс, як плату за попередні роки, так і будуть підписані договори оренди на земельні ділянки вже цього року. Я сподіваюся, за цей фінансовий ресурс ми зможемо багато доброго зробити в громаді в плані ремонту доріг, в плані розвитку і так далі. Я би хотів, і переконаний, що більшість депутатів це підтримає, щоб ті кошти, які надійдуть, пішли на розвиток, щоб ми їх не проїли, бо це буде злочином перед громадою. Щоб ті кошти пішли на розвиток, щоб вони пішли на інфраструктурні об'єкти, щоб вони пішли на закупівлю техніки для комгоспу, інші необхідні речі, на підтримку нашого водоканалу, лікарні і тому подібне. Переконаний, що так і буде. Тепер поїхали по наших запитаннях. Денис, чому на платформі «Відкрите місто» висять проблеми вже довго і їх не приймають, не реагують на них? Зараз ми з'ясуємо, повинні би, в принципі, реагувати, не має бути якихось там збоїв, це не є щось таке чересчур. Тому зараз з'ясуємо, але проблем немає. Та якби можна в такому форматі запитання-відповіді, які я зараз проводжу, але має і працювати відкрите місце. Управління благоустрою та інфраструктури хай з'ясують. Людмила, доброго дня. Скажіть, що плануєте робити з територією ззаді бавовно-прядильної фабрики, тією частиною, яка вже зруйнована. Раніше там був якийсь завод ПБС, а далі що буде? Пані Людмила, так, там стояла ґрунтозмішувальна установка, коли проводився ремонт
дороги Р-21 ПБС отримав дозвіл, і вона там тимчасово розміщувалася. Зараз це є вільна територія, земельна ділянка в комунальній власності, і ми розглядаємо можливість надати її для під програму релокації, яка є в державі, переміщення підприємств з тих зон, де ведуться бойові дії, або де вони постраждали сюди. Тому ми розглядаємо ту ділянку як можливість надати для підприємств, аби розміщували свої виробничі потужності. Це і дасть нам і додаткові робочі місця, і плату з землі, і так далі. Іванна, під час військового стану заборонено інформацію про рішення і проекти рішень міської ради. Чи можна б земельні містобудівні питання висвітлювати в відкритому доступі? Пані Іванна, так, є певні законодавчі обмеження щодо розміщення інформації, і відповідні зміни внесені законами про правовий режим воєнного стану і так далі. Тому певний ресурс інформаційний, який може бути, не дай Бог, використаний ворогом, він є зараз закритий або обмежений. Тим не менше, питання і земельні, які стосуються конкретних людей, вони не становлять ніякої таємниці, але це як акти індивідуальної дії. Що стосується містобудівних питань, навіть вчора в нас проводились громадські слухання, і це, питання не є якісь такі дуже закриті. Всім, кого це цікавить, можна знайти інформацію в нашому відділі земельних ресурсів, також в відділі містобудування та архітектури. В'ячеслав, скажіть, будь ласка, якщо після війни буде збільшуватись чисельність нашого війська і нашої оборони, чи є можливість відновлення і відбудови нашої військової частини? Чи потрібна вона в нашому місті, чи ви будете десь піднімати це питання на вищому рівні? Дякую за запитання, В'ячеслав. Воно дуже цікаве, ми вже думали над ним, над освоєнням тої території, де була колись військова частина. Палка має два кінці, як завжди. З одного боку, нам би було цікаво, аби при формуванні нових воєнних частин тут відновити це і, можливо, розміщувати в місті. Це би було і в плані там благоустрою краще, в плані інфраструктури краще, в плані також надходжень податку з доходів фізичних осіб краще, тому що, люди, зайнятість і так далі, і наповнення бюджету в тому числі. Є й інші, сторона медалі або кінець палки. Будь-яке місце розташування нової або існуючої воєнної частини є ціллю для ворога. Тому тут треба зважити, але, в принципі, я схиляв себе до думки, що, в принципі, це потрібно. І якщо буде така можливість, такою ініціативою, ми виходимо, я вже говорив, це на рівні військової адміністрації. Тому відповідь ось така. Віталій, Іван Ярославович, у одному з відео ви сказали, що ведуться переговори з деякими підприємствами, які хочуть переїжджати в нашу громаду. Можете сказати, якими саме підприємствами ведуться і що вони виготовляють, виробляють? Зараз передчасно називати конкретні. Та оскільки нема чітких домовленостей, але можу сказати, що це є підприємства сфери і харчової промисловості, виготовлення там вікон, дверей, якісь металопластикові речі, також підприємства з хімічної промисловості. У нас вимога однозначно, що це мають бути не підприємства, які не шкодять екології. У нас і в концепції це записано, і однозначно так і має бути. Також ми говорили з підприємствами машинобудівної промисловості. Це підприємства із Сумщини, які виготовляють високотехнологічні продукти і для газоперекачувальних апаратів, для Укрнафти і так далі. Це, можливо, буде цікавим. Конкретно називати зараз не буду, але переговори ведуться. Тільки вони будуть успішними, ми дійдемо до підписання якихось там нормальних документів, то тоді я обов'язково повідомлю. Галина, Іван Ярославович, чи будете ви інформувати громаду про рішення, які ви приймаєте на сесії? Бо зараз на сайті нічого не можна дізнатися, немає ніякої інформації. І яку інформацію можна поширити в публічному просторі, а яку ні? Пані Галина, зрозуміло, що дуже зараз треба відповідально ставитись до інформаційної гігієни і
поширювати інформацію, яка може бути використана ворогом, або яка може зашкодити нашій державі чи громаді, не варто поширювати. Що стосується інформації на сайті, вона, я вже відповідав на це питання, певною мірою вона обмежена, але ще раз кажу, кого цікавить якісь земельні питання, чи питання там благоустрою, чи питання архітектури, містобудування, можна звертатися у відділи, і проблем з цим немає. Володимир, скільки багатоквартирних будинків зараз є у планах будуватись, і де, скажіть, будь ласка, і чи буде готова держава викупляти квартири для переміщених осіб чи ветеранів війни? І держава, і органи місцевого самоврядування не будують будинки, таких можливостей ми не маємо. Але в нас, ви знаєте, будуються будинки і на Чорновола, і на Грушевського, і в планах і інші. Я не думаю, що тут є брак інформації. І в соцмережах я бачив, і в оголошеннях в пресі інформація є забудівників, де вони будують квартири, там, поскільки пропонують і так далі. Що стосується викуплення житла для внутрішньопереміщених осіб чи учасників бойових дій, були якісь такі збіри інформації з боку військової адміністрації, інформацію ми надали, конкретики зараз ще немає. Далі, Любов. Чи буде наш ринок більше розбудовуватись? Чи буде більше торгових павільйонів? Чи маєте ви якусь інформацію по цьому? Пані Любове, ми недавно говорили з керівником нашого комунального ринку про, в тому числі, і про збільшення кількості торгових павільйонів, про розширення діяльності і меж. Воно буде, але за конкретну інформацію зверніться до адміністрації КП «Долинський ринок», і вони вам точно не дадуть. Максим, ви сказали, що на сесію запропонували оптимізацію апарату міської ради. Якщо я правильно зрозумів, чи буде вами оприлюднено, які і скільки посад ви скоротили? Дякую, пане Максим, за запитання. Так, на минуле пленарне засідання виносився проєкт рішення про оптимізацію. Там стояло питання біля 30 посад, які планується скоротити. З етичних міркувань не буду я зараз озвучувати, які саме. Але так чи інакше депутати не підтримали запропонований проєкт рішення. З одного боку, говорячи, що треба оптимізовувати, і всі очікують, але чомусь не голосують. Для мене дивно, чому. Так чи інакше, на наступне пленарне засідання я знову виношу проєкт рішення з певними корективами. Ще раз скажу, це біля 30 чоловік. Катя, чи є в комунгоспі робота для тимчасово переміщених осіб? Зверніться, будь ласка, в комунгосп. Я не можу зараз відповісти конкретно на це запитання. Іменно в цю хвилину давайте ми з'ясуємо директору, керівнику КП. Якщо є, щоб він опублікував також, можливо, і в засобах масової інформації. Якщо є вакансії, якщо є можливість працевлаштувати, навіть сезонно, то це варто робити. Анатолій, наша міська рада співпрацює з багатьма громадами з-за кордону. Чи є можливість залучити з якоїсь з цих країн для будівництва в нашій громаді сміттєпереробного заводу? Ми спілкуємося з містами-побратимами, з потенційними навіть громадами, які готові з нами працювати. Мені зараз важко уявити, що сміттєпереробний завод тут може бути, оскільки ті об'єми, які є в громаді, навіть навколишніх, однозначно недостатні для будівництва такого заводу. Що стосується сортувальних ліній, це інше питання. І воно має право на життя і обговорення. І ми над цим працюємо. Профільному заступнику завдання є таке. Далі. Оля, добрий день. Хочу запитати, чому комгоспи не приймають акт обстеження? Люди тимчасово не проживають, то чому мають платити за вивіз сміття? В рішенні виконавчого комітету ми прописували, інакшого притомного рішення не може бути, як вести облік за місцем реєстрації осіб. Для цього треба відповідально громадянам ставитись до упорядкування своїх документів. Якщо не проживають, то треба реєструватися в іншому місці, там, де проживають. Якщо є і інші випадки,
коли люди не зареєстровані, а проживають тут. І також не платять за вивіз сміття. Тому ну, тут так би, під один гребінець всіх зачесати не вийде. І в принципі, це не потрібно робити, але для того, аби якось документально, правильно все організувати, ну, інакшого шляху, як через місце реєстрації, облік вести, ну, дуже складно. Тому таке рішення виконавчого комітету, і ну, треба його виконувати і з розумінням до того ставитися. Запитання без автора. Добрий день. Просимо зробити щось із собаками біля комунгоспу. Вони бігають по десь 15 штук і кидаються на людей. Нехай їх загородять чи як і не випускають на дорогу. Це дійсно проблема, і не тільки в нас, і не тільки біля комунгоспу. Є місця, де вже збирається зграя, і скарги є від жителів. Ми над тим працюємо, аби якось питання вирішити. Ну, питання дуже непросте, бо ну, якщо не кожного дня, то через день наші комунальники, коли, наприклад, забирають сміття, на тих площадках знаходять ящики із цуценятами. Зрозуміло, що їх привозять там із сіл і так далі, і це є велика проблема. Стараємось її якось вирішити. Звичайно, це має бути в гуманний спосіб. І так, проблема є. Ще раз ми звернемо на неї увагу. Ми вже доручали. І мало бути оголошення в газеті. Ми шукаємо людину для відлову таких тварин, бо їх не дуже просто навіть спіймати. Тому, ну, пробуємо вирішити. Дякую за підняте питання. Звернемо ще раз увагу. Ну, однозначно ми це бачимо, і я це бачу, і ви також. Олег, коли у нас у місті поміняють сміттєві контейнери на нові сучасні, які закриваються, щоб вітер не розносив сміття? Олеже, ми, як ви знаєте, вже купили один автомобіль із задньою загрузкою спеціально для таких євроконтейнерів. Плануємо купити ще такі автомобілі. При формуванні бюджету ми закладали гроші і вели переговори з обласною радою, було погодження на співфінансування закупівлю першої партії євроконтейнерів. Ну, на жаль, почалася війна і якісь такі моменти призупинені зараз, і такі видатки не йдуть. Але в бюджеті в нас закладено, і ми хочемо якомога швидше це зробити, щоб і в місті, і в селах нашої громади ми перейшли на євроконтейнери нові, закриті, сучасні, щоб тої радянщини з старими контейнерами не було, щоб собаки не розтягували, вітер не роздував, кожен раз не ремонтувати, підварювати і так далі. Працюємо над цим, але ну, зараз такі реалії, що це питання не може бути вирішене дуже швидко. Юля, добрий день. Чому комунгоспі відмінили акти обстеження? Те ж саме питання вже відповідали. Наталя, пане Іван, я буду звертатися від усіх жителів села Надієва. Ми просимо вас посприяти зробити зупинку на центральній дорозі, бо коли ми виходимо на зупинку, щоб добрати до села, перевізники не хочуть брати людину, бо немає зупинки. Дякую, пане Наталя. Відповідно, зараз вже даємо завдання профільному заступнику Віктору Васильовичу. Нехай попрацює над тим питанням, щоб там була зупинка. Це перше. І друге, також там є питання щодо нормального повороту до Надієва звідси з боку долини. Коли ми їдемо, повернути наліво, ну, дуже складно. З одного боку там зустрічні машини, а з другого боку там тільки на спуск є одна полоса і дуже важко об'їхати тим, які автомобілям, які рухаються за тим, який повертає. То питання є, там два. Питання от щодо зупинки, щодо нормальної розв'язки. Доручення Віктору Васильовичу попрацювати. Олег, вітаю. Раз комунальники почали міняти білі плафони і лампочки в них по місту, то пропоную, хай поміняють по вулиці Чорновола 10. Є 4 плафони, не працює біля Степана Бандери 3 коло БР, не працюють лампочки. Є голі провода, також на кільці коло магазину «Наш край» є такі світильники, там багато лампочок несправних. Дякую, Олеже, ми звертали увагу на ваш попередній допис, і так, як і ви відмічаєте, вже комунальники міняють.
Це неможливо зробити в всіх точках по місту. Вже записуємо всі адреси, і я зверну увагу службі відповідній, щоб якомога швидше. Звичайно, це наше лице, і це наш комфорт, і це наша безпека. І ми будемо працювати, але з розумінням поставте, що там троє чи четверо людей одночасно зробити все не зможуть. Але дякую за запитання, обов'язково звернемо увагу. Андрій, пане голово, по вулиці Заводська не працює вуличне освітлення пару років назад, його там поставили. Трохи посвітило, але чомусь не світить вже дуже довго, бо є і ліхтарі, і стовпи. З'ясуємо. ТП Комунгосп Заводська. Олександр, чи будуть будуватися в долині нові торгові центри, чи вже є, які будуються? Пане Олександр, знаю, що в планах є. От, наприклад, біля магазину АТБ планувався будуватися, і, напевно, буде збудований торговий центр. За інші поки що не знаю. Петро Михайлович, пане мер, скажіть, будь ласка, чи є забудовники в долині, які заінтересовані в будівництві таунхаусів, чи планується таке в нашому місті? Є забудівники, є проекти, є детальні плани і будуть будуватися. Вон, наприклад, біля тої старої башні є земельна ділянка, де детальним планом території передбачено будівництво таких будинків і будуть. Андрій Богданович, міський голова, чому працівники не переведуть таймер вуличного освітлення, тому що комендантська година змінена, тепер 23-ті починається, а не 22-га. Люди ходять по темряві. Андрій Богданович, напевно, вже перевели за цей час. Мені зараз важко сказати. Якщо не перевели, то однозначно переведуть. Але мені здається, що вже це питання вирішено. Ольга, добрий день. Чи можуть комунальники поставити урни у подвір'ї Грушевського 28:30? Бо люди кидають сміття на землю. Мені дивно таке чути, що люди кидають сміття на землю. І насправді чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. І я би хотів звернутися до тих жителів, які, за вашими словами, кидають на землю. Ну, зробіть ви їм зауваження. Я однозначно не сприймаю такого в нормальному світлі. Не можна брати і кидати на землю. Тим більше у своєму дворі, де живете. Мені дивно навіть насправді таке читати. Невже важко там донести до урни, яка знаходиться через 10 метрів. Перепрошую за емоції. Далі, Олег, давай в Фейсбуці допишу, кого спалює сміття на своєму сміттєзвалищі по вулиці Заводській, є дим, іде на городок, і люди чим дихають, що ви скажете в цей час, коли багато паліїв появилося, то вони якраз дивляться. Дійсно, там було загоряння, однозначно це не було як спеціально, і ніхто там не спалює, але такий ексцес був, ми вирішили, погасили, і я сподіваюся, більше такого не буде. Бойчук Любов, пане голово, знову тема про каналізацію, але тоді зайду з іншого боку. Скільки домогосподарств, квартир, магазинів та інші повинні бути під'єднані до труби? Всі мають бути під'єднані, якщо вже з іншого боку заходити. Світлана, скажіть, будь ласка, коли планується доробити асфальт по вулиці Зеленій після зливи, потік розлив я на дорогу, той шутер з піском, що був наведений дощем і зградом, змило, зробилися вибоїни, а так заїзд з вулиці постійно підсипають, але вистачає на тиждень і знову та сама проблема. Є така проблема, пані Світлана, і по вулиці Зеленій, і по вулиці Івасюка. Ми на минулому пленарному засіданні прийняли вже детальний план, конкретний перелік вулиць, які будемо робити цього року. Я сподіваюся, що в нас буде достатньо ресурсів, аби зробити. Точно є там Івасюка, точно є там Зелена. Буквально там півгодини тому я розмовляв з керівником нашого управління благоустрою інфраструктури щодо закупівлі емульсії, щодо закупівлі щебню гранітного, щоб вони прискорили цей процес і максимально швидко зробили, тому що йде літо. І коли як не літо це робити. Ольга, чому почали затримувати виплати заробітної плати в Комунгоспі?
люди без заробітної плати ще й в безплатні відпустки відправляють. Насправді проблема є в казначействі. Керівник казначейства на сесії виступав відповідно до постанови номер 590 Кабінет міністрів України. Казначейство здійснює поетапно видатки в цей воєнний час. Найперше – це видатки на оборону. Тільки після того, як вони будуть профінансовані, тоді йдуть заробітні плати і так далі. Мені відомо, що вже пройшли платежі, і Комунгосп отримав заробітну плату, і інші структури. Ми всі були без заробітної плати, але це ми з розумінням до того ставимося. Я прошу всіх громадян також зрозуміти, і бюджетних установ і закладів, що такі моменти можуть бути, і ми всі будемо чекати. Держава очікує, і вже прийшли певні транші від наших закордонних партнерів, і тоді питання стає легшим. Але воно, так чи інакше може бути і в подальшому. Тому тут не залежить там, чи від міського голови, чи від районної, чи від обласної військової адміністрації, чи навіть від керівництва держави, бо час непростий. Але то питання, яке ви підняли, вже вирішилося. І є сподівання, що не буде таких естесів, але будьте готові, що може продовжуватись. Наталя, чому ніхто не контролює людей? Міста наркомани викидають шприци, скупчуються під баками, працівники бояться вийти з банку на вулицю, бо там наркомани, дуже бурно вони вирішують свої питання. В принципі, для цього є номер телефону 102. Якщо є такі випадки, і ви працюєте і бачите, то, будь ласка, зверніться відразу до тих правоохоронних органів, функції яких є вирішувати ці питання, в тому числі з наркоманією. Я зверну увагу керівництва Нацполіції, що є таке питання. Але, ще раз кажу, звертайтеся, хто має бачити такі випадки. Я так розумію, що це йде питання про якийсь банк. То треба інформувати негайно, і я знаю, що в нас поліція в цьому плані працює. Мар'яна, ви бачили те звалище сміття за стадіоном «Нафтовик». Вважаю, що місто має дбати про чистоту. Можна ж вирішити це питання також по облісках, заїзди на проспект Незалежності, всі інші. Ви бачили ті перепади висоти. Пані Мар'яна, ви вже, напевно, бачили, ми підсипали те, що могли. Всі з'їзди, які є і на проспект Незалежності, і на Довбуша, і біля фабрики. Звичайно, ми очікуємо, що ПБС зробить ту дорогу, доведе її до завершення. Там ще є і встановлення бордюрів, і відповідні ці всі з'їзди. Але ми навіть своїми силами пробували зробити. Щодо сміття за Нафтовиком, звернемо увагу, КП «Комунгосп», щоб поїхали, прибрали. Зоряна, Катерина, Галина, Тетяна, добрий день. Просимо відновити рейс міських автобусів на базар. Базар зробили далеко, люди з торбами йдуть на кольцо. Ви взагалі про людей не думаєте, особливо про пенсіонерів, як їм тягнути ті торби. Бо молодь їде власним авто, переважно, то їм все рівно. Спробуємо з'ясувати, чи хтось з перевізників. Це не є так, якби далеко зробити. 200 метрів туди, 200 назад. Зайвих 500 метрів – це не є щось страшного. Звернемо увагу, наскільки та проблема є критична. Мар'яна, чому немає палива на заправках, а які то ціни космічні? Що нам тепер з селів на поверхах їхати до долини, щоб закупитися? Пані Мар'яна, це не проблема, скажімо, місцевого рівня, це загальна держава в нас проблема, і її не може вирішити там міський голова будь-який. Ми питання піднімали на зустрічі з головою обласної військової адміністрації, щоб принаймні могли заправляти без черг транспорт перевізників та комунальний транспорт для того, щоб можна сміття вивезти, інші роботи зробити по благоустрою і так далі. Напевно, нарада буде, якщо вже не проводиться в області. Питання
ціни і питання наявності палива, ну, воно дуже важке, і це загальнодержавна проблема, а не тільки там долини. Зоряна Романівна, пане мер, коли при будівництві багатоквартирних будинків громадян є спори і невдоволення стосовно забудови і території навколо тих будинків. Можливо, краще було більше інформації давати в соцмережі з ескізними зображенням будинків, благоустрою території, тоді більше громадян з радістю вітали такі забудови. Дякуємо, Зоряна, за запитання. При будівництві, при проєктуванні, при будь-яких рухах в ту сторону, однозначно проводяться громадські слухання, вони проводилися і до того, я не знаю, ну, в якому там форматі, але от вчора буквально проводилися громадські слухання по Грушевську. І громадяни так якби долучені до цих процесів, і кому цікаво, може спокійно знайти інформацію і долучитися, і дати свої пропозиції. Питання благоустрою, питання розміщення будинків, компоновка і так далі – це є питання архітектури і відповідних спеціалістів, які є фахівцями в даній галузі і можуть дати конкретні заключення щодо можливості, неможливості компоновки, розміщення, дотримання розривів і так далі. Тому не бачу тут проблеми, будь ласка, долучайте. Що стосується соцмереж, те, що твориться зараз в соцмережах, мені важко уявити, що це буде конструктивно. Шевкун Катерина Олексіївна. Добрий день, мене звуть Катерина, я переселенка з Харківської області, з окупованого міста Балаклія. Зараз тимчасовою мешкаю в селі Новошино, у мене двоє діточок. Одній 6, другий 1,5 рочки. Ми втікали з-під обстрілів, тому вийшли. В чому вийшли, в тому і приїхали. Сім'я в нас не багата, бо я одна з ними. Приїхали сюди, отримали гуманітарну допомогу. Перший час за це дуже дякуємо. Але ми вже тут 2 місяці і до сих пір не отримали грошову допомогу, хоча подали ще 15 числа того місяця. Більше половини вже отримали гроші. Ті, хто приїхав на дорогих машинах та з грошима, ті вже отримали. У мене діти за ці майже 2 місяці 4 захворіли, і це все гроші. Пані Катерина, що стосується виплати допомоги, це державна допомога, і я не можу відповісти на питання, в якій черговості держава це виплачує. Воно йде поза місцевий бюджет, і це індивідуально. Йде кожній людині. Що стосується гуманітарної допомоги, ми стараємося допомогти всім, хто потребує, біженцям, в тому числі і вам. Як є потреба, приходьте до наших гаражів, тут позаду Білого Дому, і ми вам допоможемо те, що маємо, якимось продуктами харчування, наборами і так далі. Ви вказали, що мешкаєте в селі Новошин, це є Вигоцька територіальна громада. В принципі, можете звернутися туди, в ту громаду, де живете, до керівництва. Я переконаний, що вони вам поможуть, але ми і не відмовляємо переселенцям навіть з інших громад. Хоча і в нас є достатньо, більше 4,5 тисяч, але як є потреба, то ми допомагаємо всім. Володимир Рудик. Ми з сином знаходимося на даний час в долині. Вимушені переселенці з міста Маріуполь. Мій син Максим, майстер спорту з боксу, віце-чемпіон Європи, 5-разовий чемпіон України. Я його особистий тренер. На даний час ми при допомозі боксерів тренуємося в місті та готуємося до чемпіонату світу. Так як ми лишилися другий раз без домівки, практично без нічого, ми просимо у вас посильної для міста допомоги, а точніше моєму сину. Я маю другу групу інвалідності з хронічним захворюванням, це дуже ограничує мої фізичні можливості. Ми не хочемо бути трутнями у вашому гостинному місті, боязно допомагати та прославляти ваше місто. Будьте з вдячністю, Максим та Володимир Рудики. Дякую, пане Володимир. Знаємо ми проблему на виконкомі. Ми вже вирішили питання щодо надання житла в гуртожитку. Ми обов'язково допоможемо вам і всім іншим, наскільки будемо мати можливість. Семенюк Юлія. Чому в нашій громаді прийнято таке рішення щодо садочків
що не всі діти можуть відвідувати тільки за потреби двох довідок, а в інших областях такого немає. Одні можуть проходити програму, інші нехай чекають. Пані Юля, ну, найперше, якщо хтось з батьків вдома, то, в принципі, може бути з дитиною. Якщо двоє на роботі, проблем немає ніяких, довідки з роботи і дитина йде в садочок. Нікому ніхто не відмовляє. Ми маємо нормальні можливості, аби забезпечити всіх, хто потребує. Але якщо один з батьків є вдома, то, в принципі, це не є проблемою побути з дитиною. Це перше. Друге, ми зараз розглядаємо питання, і на рівні області воно також пропрацьовується, можливості нормального відновлення функціонування всіх дошкільних закладів, можливо, навіть закладів середньої освіти. Василь, сьогодні на сайті Балахівської громади були опубліковані рішення про наступну сесію. Чому в нашій громаді все скрито? Пане Василю, мені дивно таке читати, нічого в нас скритого немає. Публікується і час, і місце проведення. Місце проведення у нас незмінне. Це є зал засідань по проспекту Незалежності 5. Про час сесії навіть я читав, що багато людей поширює ту інформацію, коли там буде сесія, коли виконком. Тому в нас з цим проблем точно немає. Можливо, ви не побачили або не прослідкували. Про наступне пленарне засідання я вже сказав. Василь Воробець. Коли буде проводитись капітальний ремонт вулиці Пилипченка в селі Мала Туря? Вже більше 20 років ніякої роботи не проводилось. Вулиця в жахливому стані. Дякую. Пане Василю, мені важко відповісти за капітальний ремонт. Особливо навіть за 20 років важко відповісти, оскільки міський голова півтори року як працює, то за цей період я можу відповісти за кожен свій крок. За попередні 20 років мені, ну, якби не дуже просто відповісти. Я сумніваюся, що капітальний ремонт буде цієї вулиці і, можливо, навіть інших вулиць. Поточний ремонт, ямковий ремонт, підсипочка, навіть емульсія і щебінь ми готові робити цього року. І вже я, відповідаючи на одне з попередніх запитань, казав, що є доручення, і в найближчий час ми почнемо. Щодо капітального, ну, зрозумійте ситуацію в державі і в громаді в тому числі. Мирослав, скажіть, якщо наша влада буде готова купляти квартири переселенцям на убудовах, чи збільшиться кількість забудовників у нас в долині? Чи, можливо, ви вже знаєте, що збільшилося охочих будувати в долині? Якщо так, чи буде наша рада якось сприяти тому, щоб поскоріше розробляти документи для побудови будинків? Ми не будемо викупляти квартири точно. Ми не маємо на це ресурсів. І взагалі дискусійне питання, на яке я відповідав в одному із попередніх коментарів минулого разу. Це, звичайно, питання держави, і щось в тому плані є оголошено, що будуть або модульні будиночки будувати, або викупляти квартири. Ну, я би казав, що викупляти квартири, аби забезпечувати житлом, в першу чергу, треба наших військовослужбовців і родини тих, хто віддав своє життя за незалежність. А вже потім говорити про переселенців. Це, так якби, моя особиста позиція, вона не, ну, скажімо, не претендує на істину в останній інстанції, але вона є, і я про неї говорю вголос. Ми на місцевому рівні таке не будемо робити, бо не маємо і не будемо мати таких ресурсів, навіть не прогнозується. Що стосується забудівників, в принципі, в нас є в достатній кількості цих забудівників, які можуть будувати ділянки. Щодо будівництва житла також у нас не є проблема. Вон там на Полуванках за потіком є величезний масив, який генеральним планом передбачений для будівництва. Всіх бажаючих, будь ласка, ми готові надавати. Будуйте, забезпечуйте, заробляйте ви, давайте поштовх економіці. Проблем в тому немає. Далі. Без автора. Чому учасникам бойових дій Афганістану немає виплат до 9 травня? І де пільги, субсидія, грошова допомога для учасників бойових дій Афганістану? Це питання до держави, а не до місцевої влади.
Віра, добрий день. В місті Долина багато дитячих майданчиків, але догляд за ними закінчується в момент їх встановлення. Пісочниці пусті, всі без виключення, качелі з розбитими підшипниками, в зв'язку з цим вони часом вийдуть з ладу. Звертаємо увагу. Обов'язково управління благоустрою та інфраструктури проінспектувати дитячі майданчики. Ми вже говорили минулого разу за цей майданчик біля нас недалеко, за привокзальну і за інші. Звернемо увагу, проінспектують, де що треба, підремонтуємо. Валерія, скажіть, будь ласка, скільки ще можна терпіти знущання над працівниками комунгоспу? Чому немає зарплати? Чому мусимо сидіти? Чи нам двірника належить оздоровчої премії? Пані Валерія, я відповідав на це питання, воно не було проблемою, скажімо, міської ради чи самого комунгоспу. Це проблема загальнодержавна, казначейство не пропускає платежі. Вже виплатили заробітну плату і хотілося би вірити, що більше таких затримок не буде. Але це питання казначейства і навіть не нашого, і не обласного. Питання загальнодержавної проблеми. Андрій Павлюк, маю пропозицію по благоустрою. Рекомендую зробити зупинку біля озера в сторону вокзалу, трохи нижче зебри. Я вам дякую за пропозиції, ми обговоримо її. Управління благоустрою та інфраструктури. Віра, доброго дня. Цікавить питання, чи планується взагалі робота дороги з долини на Доброву, хоча б щебенку засипати, неможливо просто їхати, ями потрохи страшні, що аж душить. Розумію, не на часі зараз, але ж таки. Долина Доброва. Плануємо, але наскільки вистачить часу і ресурсів, постараємо, знаємо ту проблему. У нас найбільші проблеми якраз дороги по селах, які роками і десятиліттями не будувалися, і цей так якби спадок прийшов до нас в громаду, і його вирішити дуже складно, особливо в цих умовах. Цей Великотурянський напрямок весь, дороги немає, є тільки напрямок. Це і Долина Грабів, це і Солоків-Доброва, те, що ви підняли, і навіть багато інших. В першу чергу ці, що я назвав, будемо закривати. Іван, зробіть розслідування про надання премій і корупцію у воєнний час. Дивне питання. Це питання правоохоронних органів. Розслідувати якісь корупційні діяння, якщо вони були. Не було корупції і не могло бути. І взагалі це питання таке. Я так би не прокурор, аби проводити розслідування. Я дію в межах і в спосіб, передбачений законом, Конституцією, законами України. Олег Блондерос. Вітаю, хочу до вас звернутися з однією проблемою. Мене попросила жіночка вам передати проблему. До суті, є дитячий майданчик біля будинку культури, він в аварійному стані, багато конструкцій непридатні, а там перебувають діти, потрібно поремонтувати, привезти до ладу. Відправте туди комунальників, щоб навели лад. Відповідали на це питання, проінспектуємо. Так, ото питання Івана, напевно, ми не запишемо. Не питання, а побажання. Ну, будь ласка, правоохоронні органи. Петро Васильович, прохання до міського голови, щоб на початку нашої громади з сторону Франківська, Вигоди і Стрія поставили знаки, щоб люди знали, де починається наша територіальна громада. Є завдання, навіть ескізи погодили. Так, питання виготовлення і взагалі фінансування, і проплати за такі речі зараз непросте, тому що казначейство не пропустить такі видатки. Хоча ми працюємо над цим і в планах є. Закінчиться війна, поставимо.
Лілія, що ви хочете залишити в громаді після закінчення вашої каденції, щоб воно нагадувало людям про час вашого правління? Наприклад, посприяли відкриттю якогось музею, зробили шикарний парк з озера і так далі. Це може бути будь-що, щоб люди приходили, бачили це і згадували вас. Цікаве запитання. Хочемо зробити багато, я переконаний, багато ми зробимо. Конкретні речі зараз я не скажу, тому що потім, якщо з усього переліченого щось не вийде, а ми розуміємо, що не можна все реалізувати, то щоб не було запитань, що пообіцяли, а не зробили. Зробимо, а тоді покажемо. Те, що вже закладено, можу сказати, ми хочемо зробити нормальний проспект Незалежності і Грушевського, і вже ми посадили Павловні Вейгай. Там буде гарна зона відпочинку для наших людей, для наших діточок. І він має стати окрасою міста і такою родзинкою нашої громади, бо, в принципі, я ніде ще такого не зустрічав. От як перша ідея, яка вже так би на стадії реалізації. Про всі інші по мірі, скажімо так, реалізації їх я буду повідомляти. Анастасія, на прибудинковій території вулиця Грушевського, 23, є прожектор. В ньому вийшла з ладу лампочка. Прожектор знаходиться коло даху, хай електрики поміняють. КП Комунгосп на Грушевського, 23. Добре, поїдуть. Роман, якщо в нашу громаду звернувся б якийсь начальник закладу типу ПТУ, коледж, інститут для того, щоб переїхати з зони бойових дій, ми б мали де його розмістити в нашій громаді, чи ви опрацьовували такий варіант? Пане Романе, так. Ми опрацьовували і, в принципі, якихось таких приміщень, де би можна розмістити власне навчальні заклади, зараз є проблемою, але ми працюємо над тим, щоб не тільки, скажімо так, якісь заклади такі навчальні чи якісь інші, а й підприємства, і виробничі площі можуть приїхати і можемо розмістити. Великого приміщення для, скажімо там, інституту точно в нас немає, але для якихось менших навчальних закладів ми будемо шукати. І готові там запропонувати щось. Роман, добрий день. Коли відновляться ремонтні роботи по усуненню багаторічних проблем стічних вод при в'їзді в суд і біля стоянки суда по облісках, які розпочали, скільки ще нас буде заливати? Є там проблема. Вона частково вирішується при ремонті дороги Р-21, відновлення тієї ливневої каналізації, яка там є, оскільки там основна маса води, яка текла туди, це із Р-21. Почищені, відновлені каналізаційні люки для ливневої каналізації вирішить частково проблему. Далі щодо там відводу і прочистки русел, сиджавки і так далі будемо робити, тільки буде така можливість. Олеся, сьогодні 17 травня, вже світло включили 21:40, а виключили 22. Я не розумію, чому не 23, люди гуляють, ходять в магазинах, світло не світиться. Ми звернемо увагу, я вже відповідав на це питання щодо цього. Щодо того, що включили і виключили, напевно, велися якісь ремонтні роботи, це з'ясуємо. Але таке може бути, що навіть впродовж дня десь може там час від часу засвічуватися і виключатися, оскільки безперервно ми працюємо над досконаленням мережі, над заміною якихось елементів, і такі речі можуть бути, до них треба спокійно ставитися. Надія, пане голово, скажіть, будь ласка, чому в міській раді працює віднедавна людина, яка не вміє ні розмовляти, ні писати українською, а лише всюди пропагує російський мір, російську мову? Більше того, навіть показує свої фільми в нашому музеї російської мови. За це гинуть наші хлопці, знак питання. Пані Надія, то у вас, напевно, якась викрала інформація, або дуже суб'єктивна думка. В нас дійсно працює в міській раді заслужений журналіст України,
пан Ігор Піддубний, автор багатьох фільмів і українською, і російською мовою, в тому числі фільм про Степана Бандеру «Україна між червоним і чорним», який знімався після початку російської агресії, це 2014-2015 роки, і за які він, власне, і отримав звання заслуженого журналіста України. Насправді це патріотично налаштована людина. І якщо були там і є фільми російською мовою, вони знімалися виключно для того, аби донести правдиву інформацію про наших героїв і про ті події національно-визвольних змагань для тоді російськомовного глядача. Важко собі уявити, що за один день, за помахом якоїсь чарівної палички, всі люди, які роками, десятиліттями від маленького думали російською мовою, розмовляли нею, жили в побуті, на роботі і всюди, в один момент отак стануть патріотами і почнуть розмовляти чистою українською мовою. Ігора Миколаєвича знаю з 2014 року. Він чудово розмовляє українською мовою, можливо, трошки повільніше, але це треба розуміти. І те, що робить він для українського кіно, і для української культури, і для донесення інформації правдивої до глядачів, до різних глядачів, це варто похвалити. Звичайно, можуть виникати якісь суб'єктивні моменти, і різні оцінки будуть. До цього я ставлюся спокійно. Тому дякую за запитання, але там немає жодної проблеми. Віталія, доброго дня. Підкажіть, будь ласка, Іван Ярославович, коли у місті буде порядок з собаками, які думають, що це їхня територія, дитячі майданчики, пісочники, пам'ятники, парки і т.д. Відповідав на це питання. Стараємось вирішити, але воно не таке просте, що можна його вирішити за один день. Наталя, коли буде зроблено порядок в парку біля 7-ї школи, там треба викорчовувати чагарники, постригти кущі, покосити траву. Дякую за запитання, пані Наталя. В найближчому часі буде там порядок. Ви вже бачите на місці колишнього там профілакторію. Буде будинок і, відповідно, там інші плануються. Значить, речі по благоустрою, по відновленню того нормального парку і виріжемо там кущі, терня і так далі, і поки з трави, і взагалі там має бути чудова відпочинкова зона і чудовий парк. Детальним планом території це буде передбачено, і вже, напевно, на найближчій сесії він буде затверджений депутатським корпусом. Сподіваємось, цього року вже там буде чудовий парк. Михайло, доброго дня. Хотів би звернути увагу на проблему прибудинкової території за адресою Незалежності, 14. Впродовж 8 років терпимо незручності від діяльності школи танцю. Оскільки школа була запущена у роботу без паркувального майданчика, що, на мою думку, є порушенням, відвідувачі масово паркуються на прибудинковій території, спричиняючи постійний шум. Також прошу посприяти облаштуванню парковки з боку школи танцю та отримувати в оренду ділянки кошти бюджет міста, оскільки це уникання від подібної плати. Незаконно використовується прибудинкова територія. Дякую за розуміння. Надіюсь, ви почуєте нас на відміну від вашого заступника. Пане Михайло, звернемо на це увагу. В принципі, ми тут якби декілька є питань. Що стосується парковок, вже працюємо над тим, аби розробити схеми і відповідно справляти плату за паркомісця. Це дійсно буде поповнення бюджету. Що стосується там 8 років, мені важко сказати, бо за півтора я можу говорити, за 8 – ні. Ми постараємося вирішити це питання. Також щодо оренди земельних ділянок, якщо вона дійсно використовується установою, то установа має взяти її в оренду і платити за це, і відповідним чином облаштувати там благоустрій і так далі. І на цьому все. Запитання порожні. На сьогодні, напевно, досить. Я дякую вам, шановні
жителі, мешканці і внутрішні переміщені, які є за вашу активність, за ваші запитання, вони однозначно сприяють швидшому вирішенню проблем, які в нас є в громаді, які в нас є в місті. Я з свого боку докладу максимум зусиль і звертаю увагу всім відповідним службам, щоб ті питання, які ви піднімаєте, були якомога швидше вирішені. Сподіваюся, що от такий формат він і далі буде продовжуватись і сприяти якимось кращій комунікації між керівництвом міста і жителями. І дозволить вирішити багато-багато питань. Тому дякую сьогодні всім за запитання і до нових зустрічей.